На Волині правоохоронці разом із Державною службою безпеки на транспорті перевірили усіх легальних та нелегальних перевізників. Сім із них займалися бізнесом без дозвільних документів. Четверо здійснювали перевезення легковим автомобілем також без дозволів. Правоохоронці склали 4 протоколи про адміністративні правопорушення. Чи дотримуються карантинних вимог пасажири та водії на міських та міжміських маршрутах? Дивіться у матеріалі Анна Романчук. На Луцькій автостанції чимало волинян. Хтось одягнув на обличчя медичну маску, а хтось нехтує правилами карантинних вимог і навіть не дотримується дистанції. Хоча диспетчер попереджає пасажирів про небезпеку зараження коронавірусом. До уваги пасажирів, вхід в приміщення автостанції дозволяється тільки в захисній масці. На території та в приміщенні автостанції дотримуйтесь соціальної дистанції 1,5 метра. Водій повинен перевозити і сам їздити в масці, захисній масці, одітій. Ми не перевіряємо, тому що це не наші функції. Є відповідні органи, на які покладений цей контроль. Рекомендуємо заходити всередину приміщення в захисній масці. Водії кажуть, дотримуються карантинних вимог, однак в окремих випадках доводиться їх порушувати. Адже коли рейс триває 10 годин, то у синтетичній масці всидіти складно. Є в нас дезінфектор, на кожній зупинці намагаємося протирати поручні, руки. Хто хоче, може руки протерти так само. Кермо, всі гроші так само. Вони всі, звісно, дотримуються, так само і ми за рулем, тобто ми цього теж робити не можемо, але під час їжі там. По можливості на автостанції заходимо, миємо руки. Не кожен в таку погоду може ходити з маскою і витримувати. Ну не виганяти ж людину. Маю ще одну маску, замінюю, тому що в одній це дуже тяжко. Ну і так само там, от я рахую, що на маску все так само чіпляється. Тим більше не кожного разу звернеш увагу, чи ти її той стурною надів. І це все, я рахую, що в масці ще швидше можна захворіти, ніж без маски. Водій Леонід їздить щодня у далекі поїздки. Каже, через коронавірус потік пасажирів на його напрямок суттєво зменшився. У зв'язку з цим коронавірусом люди дезорієнтовані. На автостанціях немає ніякої інформації, автостанції закриті. Людина приходить, щоб дізнатися щось. Інформації немає ніякої. От намагаємося підтримувати щодня їхати, щоб накатувати маршрут, щоб повернути те все, що було роками напрацьовано. А ось водій Анатолій їздить по своєму маршруту 2 рази на день. Каже, порушників карантинних вимог ще не зустрічав. Є антисептик, обробляємо ручки, люди заходять в масочках, все так положено. Стоячих не беремо, тільки по сідушках. І ну, все так. Людей мало, звісно. Мало людей. Чи бояться їхати, чи не знаю що. Ну, мало людей зовсім. Чи є такі пасажири, які ігнорують правила і заходять без маски? Ну, мені ще не попадалися такі пасажири. Може, є, звісно, але я не буду казати, але мені таких не попадалося. Не лише волиняни користуються послугами міжміського сполучення, а й гості обласного центру Волині. Сергій приїхав до Луцька, аби відвідати місцеві святині. Однак скаржиться, що довелося їхати з пересадками. Така проблема, що на іншій області, регіональній області, ходять автобуси, а от на Почаїв немає автобусів. Проблема така, незрозуміла. Як ви будете добиратися? З пересадками. До Дубного, потім до Кременця, потім до Почаєва. Було зручно. От. З Луцька ніякої проблеми було, не було добиратися, а зараз от, проблеми. І незрозуміло чому. Пасажири, яких ми зустріли на автостанції, ставляться до свого здоров'я відповідально та одягають на обличчя захисну маску. Я буду зараз заходити в автобус, да, і буду одягати. Всі в масках. Все одно не надягаю маску, бо і за своє здоров'я б'юся, і хто знає, який там я, може, і теж коронавірус, ніхто не знає. Б'юсь трохи теж. Натомість ситуація на міських маршрутах інша. У маршрутках обласного центру Волині нерідко перевозять стоячих пасажирів. А є й такі, котрі всередині транспорту знімають захисну маску, чим наражають себе та інших на небезпеку. Чи одягають всі маски захисні? Це обов'язково. Це обов'язково, вони знають, вон стоїть, от бачите там бабульки, вони навіть на вулиці в тих масках ходять. Вони тут в масочках, ну і сидіння займають, і все, в принципі. Стоячих берете? Ні. Лучани вже звикли до карантинних вимог проїзду у громадському транспорті. Водій без маски не пустить нікого, написано законом і всі виконують закон. Чи бачили ви, що люди заходили без маски? Ні. В нашу маршрутку ніхто не заходить. В нашу маршрутку. Бувають, що пенсіонери із сунута маска геть аж сюди.
і все, і без маски. Ти їдеш, паришся, стараєшся за себе, за своє здоров'я переживати, за людей, а пенсіонери сядуть тут. От я працюю рядом, і все одно приходять без маски. А де такий закон, що я маю бути в маскі? Де такий закон? Прийшов мужчина, ми визвали, ментов спеціально визвали, і цей, і він все одно заплатив штраф. Директор управління транспорту та зв'язку міської ради Володимир Степанов каже, часто доводиться бачити у громадському транспорті людей без медичних масок на обличчі. Засоби захисту, які мають прийматися, це перш за все стосується водіїв. Вони повинні бути в масках, в їх повинні бути засоби для дезінфекції салону транспортного засобу після виконання кожного рейсу. І також в їх повинні бути засоби для того, щоб можна було провести особисту дезінфекцію рук, значить, в разі необхідності, значить, свої. І далі водії слідкують, щоб індивідуальні засоби захисту були також у пасажирів при посадці. І слідуючий контроль вони здійснюють, щоб не було більше пасажирів, як місць для сидіння. Контроль за дотриманням карантинних вимог на міських маршрутах здійснюють правоохоронці разом з працівниками муніципальної варти та Держпродспоживслужби. Варто зауважити, вже 2 тижні на Волині тривають перевірки як легальних перевізників, так і нелегальних. Адже за період карантину водіїв, які хочуть підзаробити, у незаконний спосіб побільшало. На період карантину появилось дуже багато нелегальних перевізників, які порушуючи будь-які норми, без будь-яких дозвільних документів, не сплачуючи ніякі податки. Сьогодні легальному перевізнику досить тяжко в таких умовах працювати, бо він має дотримуватися протиепідемічних заходів, а саме водій має бути в масці, дезінфікувати транспортні засоби, возити пасажирів тільки по місцях передбачених салонів. В управлінні транспорту та зв'язку Волинської облдержадміністрації застерігають пасажирів не легковажити та купувати квиток на поїздку у легального перевізника. Адже це гарантія безпеки під час поїздки, а також застраховане життя у разі нещасного випадку або ж дорожньо-транспортної пригоди. Анна Романчук, Дмитро Кудик для новин на часі.